Багатодітні, прийомні та маломобільні родини, понад 6 десятків вимушених переселенців отримали прихисток у центрі громадської організації «Неємія» в Ужгороді. Ось, до прикладу, в одній з кімнат проживає сім'я з Харкова. Це наша кімната, тут ми живемо з моєю мамою, от Людмила. Моя кровать, мамина кровать. Ну, стараємося розміститися як-то так. Бачите, я взагалі доктор наук і професор, от у мене моя полочка з книжками, з комп'ютером, все, що могла взяти. Це мій стіл робочий. От. Ну, стараємось, так сказати, компактно розложити всі речі, щоб можна було жити, працювати, спати. Що це? Слава Богу. Починали ми з підвала в Харкові, в дитячому садочку, на полу цемент. А в метро? Да, в метро донька ночувала одну ніч. Поэтому... Потім були матраси на полу, а зараз ця кімната для нас вже дуже таке, скажімо так, вже райське життя. Поэтому, слава Богу, ми дуже вдячні гостинному домі, добрі люди, умови шикарні, харчування тут є безкоштовне. І, ну, як би все допомагає, як тільки може, і житлом, і допомагає різні там задіяти на волонтерські роботи, на різні роботи, які, щоб ми були задіяні. Наша резиденція временна. Спасибо тому, хто це предложив. Хорошо, спасибо. Дзвонила я сьогодні туди, в Харків, так сказали, що бомблять по окраинам. И Харьков не забывает тоже. Хата стоит, пакетика, вікна побиті вже. Також фахівці центру надають правову підтримку переселенцям, допомагають з евакуацією громадян за кордон, за потреби психологічний і соціальний супровід. Працездатних залучають до кар'єрного хабу, аби допомогти з роботою. Цей заклад у рамках робочого візиту у Закарпаття відвідала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Такі в нас є різні. Гарні умови. Це хороші, так. У нас просто це ДБСТ у нас із Донецької області. От, а у мами загинув чоловік, їх Віталій відправили. Там була така страшна історія, що вони втекли практично, тому що не давали їм дітей на водину. А це потрібно дуже зробити. Я займаюся, хотіла з вами якраз поговорити, щоб це вирішити. У рамках поїздки Ірина Верещук відвідала кілька локацій у громадах краю, де проживають переселенці. Поспілкувалася з очільниками територіальних громад, керівництвом краю та представниками міжнародних благодійних організацій. Підсумки підбили на брифінгу. Громадам і людям, які відкрили свої домівки і відкрили свої серця багатьом тисячам наших українських сімей, наших українських родин. До речі, це і відрізняє Закарпатську область від інших областей. От дійсно, пан голова дуже правильно зауважив, що небагато людей, які проживають сьогодні в закладах соціальної інфраструктури, так, тобто школи, садочки чи там спортзали. Це дуже малий відсоток у порівнянні з тим, як люди адаптувались, як люди у свої сім'ї прийняли систему. Прихисток спрацювала. Закарпаття, як прикордонний регіон, зазначила посадовиця, приклад ефективної співпраці у організації безпечних і комфортних умов перебування переселенців. Саме Закарпатська ОВА були тими, хто домоглися результату. Сьогодні є 261 постанова, яка дозволяє релігійним організаціям мати компенсацію від держави, юридичним особам, так, в тому числі організаціям, які от надають, так, не тільки державна і комунальна форма власності, а й іншим. Тобто це, звичайно, величезна робота людей, які на практиці своїми руками носять, працюють, приймають рішення, беруть на себе відповідальність. Тому я дякую усім закарпатцям. Ірина Верещук озвучила позицію уряду, що Закарпаття розглядають як одну з 5 областей, які прийматимуть чергову хвилю переселенців взимку. Тут у мене велика апеляція до наших міжнародних партнерів. Звичайно, велика подяка Caritas, велика подяка Червоному Хресту України, велика подяка Угорському екуменічному фонду, які показують своїми результатами, так, наскільки їм небайдужа ситуація, яка сьогодні у нас у всіх є в державі. Звичайно, ми будемо ще щільніше працювати з УВКБ ООН, з МОМ, з ЮНІСЕФ, з усіма ООНівськими організаціями, з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ми будемо просити пришвидшити свої реалізації своїх планів.
Війна продовжується, ворог змінює тактику. Тому наше завдання – уникнути паніки і бути готовими до будь-яких викликів, резюмує Ірина Верещук. Він хоче, щоб була економічна, гуманітарна, енергетична і всі решта види криз щодо цивільного населення. Наше завдання – зробити так, щоб люди якнайменше страждали. Люди, які приїдуть сюди, могли отримати тут все необхідне. Я побачила тут стратегію, я бачу тут, як є розуміння того, якими будуть наші наступні кроки. І це головне. Стратегічне мислення є, розуміння задач і планів є, реалізація – вже якісь результати є, а більших результатів ми чекаємо у співпраці з міжнародними організаціями. Область не стоїть осторонь, навпаки, є флагманом у координації організації прийому переселенців. І це зразок для масштабування проєктів на всю країну, каже посадовиця. Це гарний приклад досвіду людей, організації, всіх нас, як можна діяти ефективно. Очільник краю Віктор Микита у свою чергу запевнив, що основне завдання зараз – бути міцним тилом і готовим до нових викликів. Реалізується ряд проєктів, де ми вже формуємо собі такий запас. Це буде порядка декілька тисяч місць для такого довготривалого місця проживання. Але ми розуміємо про те, що може бути хвиля, з якої ми, наприклад, не зможемо їм надати всі хороші такі умови проживання. І відповідно у нас є план, який ми задіємо у випадку, там приїде 20-30 тисяч наших громадян. Відповідно, вони будуть мати можливість тимчасово переночувати і безплатно харчуватися в певних локаціях. Якась, можливо, частина з них, ми працюємо сьогодні з Угорщиною, працюємо з Словаччиною, з Румунією. Поїде, вони готові прийняти, ми сьогодні з ними домовилися, там по 10 тисяч людей прийняти у своїх різних населених пунктах і також спеціально створених локаціях. З часом вони повернуться назад. Тут будуть підготовлені, наші хаби будуть розгорнуті. Ми розуміємо, за які гроші і коли ми це зробимо. Паніки не буде, ми повністю контролюємо ситуацію. Тому я щиро сподіваюся, що ті, хто нас зараз чують, ті, хто приймають рішення, попросту дарма ви це робите. Ми не допустимо і ми знаємо, що робити. До зими також готові, звітує Віктор Микита. Дрова заготовлені, запасів газу вистачить. Коливання постачання електроенергії у Закарпатті будуть відчутні найменше. Стоїть завдання забезпечити резерв в місті, резерв опалення для того, що у випадку необхідності прийняти велику кількість наших громадян, щоб ми були готові для цього. Тому, що стосується місць для обігріву, то, наприклад, в Києві є таке завдання. В Закарпатті поки такого завдання не потребує, тому що у нас є резервні місця. Ми знаємо, скільки у нас перебувало тут українців в травні, червні. Вони сьогодні ті місця звільнені. Не вихідно буде, завтра ми знову повернемося. Таким чином, знову ж таки, ми десь прогнозуємо негативні наслідки і готуємося до їх усунення. На брифінгу йшлося про релокований на Закарпаття бізнес, а також про законодавчі ініціативи уряду щодо внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, врегулювання питань фінансової підтримки, компенсації, пільгове кредитування, навчання на бюджеті молоді, є робота та інші урядові програми.